Повінь на півночі Англії та в Шотландії посилюється. Затопило міста Йорк, Лідс та Манчестер. Через зливи вийшли з берегів річки Уз та Фос. Рятувальники евакуюють населення маленьких поблизьких містечок. Подекуди вода прибуває так швидко, що люди не встигають від неї втекти і потрапляють у пастку. Приміром, у Західному Йоркширі чоловік не зміг сам вийти з машини, його рятували пожежники. Оборонятися від стихії допомагає й армія. Загороди будують 400 солдатів. Прем'єр країни Девід Кемерон сказав, якщо небезпека підвищиться, число солдатів збільшать. Ми зіткнулися з украй серйозною ситуацією. Підвищення рівня води в річках і сильні зливи призвели до небачених наслідків. Спричинили дуже сильну повінь. На зустрічі антикризового кабінету вирішено відрядити туди більше військових ресурсів, більше солдатів на допомогу.